хвиля провокацій та вандалізму щодо атовців накрила Україну ледь не щомісяця. В якомусь місті чи селі плюндрують могилу бійця, загиблого на фронті, чи оскверняють меморіальну дошку Небесної Сотні, розгативши її молотком. Так було нещодавно в Одесі, в Житомирі та Києві, а в Запоріжжі невідомі вандали понищили таблички з іменами героїв біля висаджених дерев на Хортиці. У Полтаві спалили волонтерський автобус і пошкодили два меморіали загиблим. У Бахмуті на Донеччині напали на проукраїнського волонтера з травмою голови. Він у лікарні. Вікторія Ніконенко намагалася зрозуміти мотиви злочинців і шукала способи їхнього покарання. Київщина. Володимир Мельничук загинув 20 лютого 2014-го від кулі ворожого снайпера. Герой України він отримав посмертно. Цими вихідними його могила спаплюжена. Деревця навколо пам'ятника знищені. По штату не предусмотрено офіційну охрану, у нас її немає. Ну, тут видно, що руки спадло, вирвало їх. Вчора дивилися, не викопані вони, а вирвані були. І в сторону лісу потягнули. Та поліція каже, з такими випадками стикається не вперше. Що робити, знають. Ми розуміємо, куди вони можуть ці дерева бути збуті, де вони можуть бути збуватись. І залишиться вже робота оперативних підрозділів. Ця частина статті 297 передбачає покарання від 3 до 5 років позбавлення волі. Одеса. Менше місяця тому невідомі вандали розгромили меморіальний знак – мармурову дошку загиблому захисникові з правого сектору Ігорю Іванову. Вони понівечили і фотографію патріота. Його побратими вирішили, самі розшукають нападників. На всі факти звертаємо увагу, звертаємося до Міністерства внутрішніх справ взяти під особистий контроль. Деякі хлопці навіть засідки роблять в таких місцях, щоб допомогти знайти. Житомирщина, серпень. У Новоград-Волинському на кладовищі невідомі побили і зруйнували 15 пам'ятників загиблим воїнам. У Житомирі вкотре пошкодили портрети бійців на зупинках громадського транспорту. Злочинці не знайдені. Ветерани АТО обурені. Поки що чекають, що поліція розшукає нахаб. Ні, знайдуть спосіб покарати їх самі. Це питання для нас болюче, особливо те, що це вже набуває такого загального характеру, ці події. Їх треба зупинити. Донеччина. Це стосується не тільки пам'яток нової історії країни, але й живих захисників. Він йшов від мене 29-го вночі, і до нього вони щось звернулись, він відповів українською, вони сказали, що вони не розуміють. Його брат Артем Мірошниченко – проукраїнський громадський активіст. Тієї ночі його побили підлітки, які в суді просили перекладача з української. Обидва займаються боями без правил, один вже має судимість. Поліція застерігає, ніякої політики, лише п'яний Бишкет. Артем уже переніс одну операцію, проте й досі не прийшов до тями. А вчорашній суд одному присудив домашній арешт, іншого взагалі відпустив. Таке враження, що хочуть цю історію просто злити або зам'яти. Нам нікого не надали. З нашого боку представляла нас прокуратура і так якось дуже в'яленька. Вони погоджувались. Сергій каже, люди з проукраїнською позицією почуваються у місті наразі не дуже безпечно. Та якщо активісти разом із громадою ще можуть добитися правди, меморіали загиблим беззахисні. Заступник міністра у справах ветеранів каже, наразі важко контролювати усі пам'ятки, бо половина навіть не є на державному балансі і без камер відеоспостереження. Залякати – це показати, що ось у нас немає єдності в суспільстві. На фоні оцього синдрому стомленості від війни, такі є відносини і до волонтерів, і до учасників АТО, до їх пам'яті. Вікторія Ніконенко, Алла Хоцінівська, Олена Кузнєцова, Спецкор, 2+2.